Що потрібно молоді, має вирішувати сама молодь. Школярі міста зустрілися з мером, щоб презентувати грандіозну ідею. Цікаво, яку? Дивіться у сюжеті. Пелятинські школярі відкривають Україну. Участь у освітньому проєкті з такою назвою передбачає створення середовища для розвитку підлітків. Пелятинська молодь має амбітні плани у рамках проєкту – створення власного фестивалю. Вже почали виробляти макет водонапірної башти, яка от у нас в Пелятині, для фотозони на цьому фестивалі, а потім ми її передамо в музей. Театр тіней, фаєр-шоу та інші цікаві речі чекають на пелятинців вже на початку травня. Міський голова ідею школярів схвалив. Якщо є ініціатива, є бажання. Знаєш, є багато ініціатив, інколи реалізовують нікого. Оце саме страшне. Планувати та реалізувати фестиваль учні будуть самі, з мінімальною допомогою дорослих. У міської ради хочуть отримати лише дозвіл на проведення. Про етапи підготовки до свята ми розкажемо у наступних випусках.